Вітаю! Ви дивитесь марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію з перших джерел. Просимо вас підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні у нас в студії Роман Романов, співзасновник благодійного фонду «Збережемо українців». Романе, вітаю! Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про вашу роботу взагалі. Ми знаємо, що до вашого фонду увійшло кілька друзів, приятелів, які взагалі з різних сфер. Як так сталося, що ви об'єдналися? Дивіться, з перших днів ми займалися допомогою армії, біженцям, переселенцям. Особисто я в своїй квартирі поселив там 60 близько людей. Це на протязі біля 2 там, тижнів. Потім займався допомогою армії. Про це знали мої друзі, вони теж займалися. Кожен там допомагав своїм друзям. Потім Андрій Сядов нам подзвонив усім, запропонував об'єднати зусилля, створити фонд, щоб це було не розрізана допомога, а більш масовий характер мала. І ми стали таким міжнародним українським фондом, який допомагав армії та біженцям. За якими напрямками ви допомагаєте? Кому? Ну, по-перше, ми хочемо наблизити нашу перемогу спільно та допомагаємо армії. Цим напрямком більше займаюся я. По-друге, допомогти тим людям, котрі залишилися без помешкання, і зараз вони знаходяться у нашому місті або у інших регіонах України. У них немає грошей, фінансової допомоги держави їм замало, тому що зараз дорого купляти памперси, дитяче харчування. То ми відправляємо по всій Україні новою поштою для них все, що необхідно наразі. Угу. Скажіть, будь ласка, ми бачили відео про те, що саме ваша організація стала однією з перших, хто поїхав на звільнену Київщину. І ви на власні очі побачили так звані наслідки цього руського міра. Поділіться, будь ласка, враженнями, як там, чого там не вистачало людям, що ви їм туди возили і взагалі як наважилися, тому що це було досить небезпечно туди їхати. Ну, небезпечно було, але нас не пустили там, де було супернебезпечно. Там, де розмінували, ми вже приїхали, привезли туди одяг, харчування, воду. Погано те, що в людей не було електрики, не було зв'язку. І в них і через електрику не вистачало майже всього. Угу. Особисто я там не був, але інші волонтери з нашої організації поїхали. Я знаю від знайомих, які мали там пару заводів, які виробляли карти. І вони їх поставляли на весь світ. Карти України, карти світу, виробник Ігор Фостенко. Вони поставляють карти до Америки, Сінгапуру, Японії, Емірати, повсюди. Також Денис Шкребляк, у нього 3 виробництва, якраз Гостомель, Буча та Ірпінь. У них виробництво дитячих меблів, меблів для котів. І так сталося, що 2 виробництва з 3 вони згоріли. Зараз вони будують на Західній Україні нові виробництва. Тому це я знаю з перших вуст. Також ще за кілька днів до того, як всі по новинам казали, що було в Бучі, ми знали це від наших знайомих лікарів, які там були. Вони казали, що потрібна допомога дівчатам. Перша психологічно, тому коли ми по новинам це все бачили, ми вже заздалегідь це все знали. Це було дуже прикро і це такий був переламний момент, коли ми ще злічі стали до росіян, можна сказати. Зараз частково звільнена Харківщина. Чи плануєте ви туди возити гуманітарну допомогу? Так, ми вже туди відвезли допомогу. Нам допоміг фонд канадський, який заснувала моя подруга, дружина мого друга однокласника Ігоря Малінчука, Юлія Малінчук. Вона в Канаді працює лікарем, почала з маленької посилки, відправила до нашої лікарні з Канади маленьку посилку як допомогу. І потім це все проросло в такий рух, зараз у неї своя організація. УКМАО, і вони відправили на харківську лікарню, на Шалімова, 8 палет медицинської допомоги. І також на нашу обласну лікарню. Вчора ми туди відгрузили 3 палети грузу. Це візки були, інвалідні коляски, ліжка, шприци, рукавиці, одяг і все, що потрібно медсестрам, щоб швидко реагувати на запити від лікарів та військових поранених. Уже ми знаємо про те, що ви можете привезти груз, умовно, з Польщі, Німеччини і Канади.
Як вдалося налагодити таку логістику напряму? Завдяки чому це стало можливо? Це все стало як спонтанно у нас це виходило. Постійно спілкувалися з перевізниками, з друзями, хто чим може допомогти за кордону. Вони казали, що отак можемо допомогти. Наприклад, Євген Черняк, це власник Хортиці, у нього є свій бізнес-клуб, Big Money Club. Коли я хотів допомогти якось армії, не знав як, я знайшов контакти Міністерства оборони в Києві, і до нього їм допомагав Черняк. Потім я через цих хлопців, які працюють з Черняком у Польщі, домовилися, щоб вони наш вантаж з Польщі до України перевозили. І це було безкоштовно, але там 20% треба було передавати Міністерству оборони України. І так от таким нетворкінгом, спілкуванням ми знаходили людей, котрі могли доставити цю гуманітарку безкоштовно. Потім, коли цю гуманітарку доставляли, ми бачили, там, наприклад, дріжджі отримали, бачимо виробника, пишемо цьому виробнику напряму. Він каже, що в мене є і дріжджі, в мене є сухпайки, можемо вам там 3-4 палети сухпайків відправити. Потім шукаємо перевізника. І ось такий замкнутий круг постійно. Плюс у мене друг працює у Києві, Артем Вінічук, компанія Rice Logistic. Вони нам допомогли дитячим харчуванням, памперсами, побутову хімію для переселенців, то отримали від них 4 палети буквально на цьому тижні. І кожного місяця вони будуть нам теж відправляти. І ось це такий от кругообіг добрих людей і добрих справ і товарів для переселенців, і для армії також. Ви протягом нашого короткого інтерв'ю назвали чимало прізвищ і назв організацій. Це ваші партнери в мирному житті? Чи як ви це знаходитесь? Це все друзі в мирному житті. Це наш соціальний, загальний наш соціальний капітал. Люди нас знали, ми їх знали, і це все спілкування призвело до того, що уся гуманітарка у нас проходить майже безкоштовно. Гроші ми збираємо тільки для армії, тому що все, що потрібно для армії, це великі гроші. Ми там рахували, наприклад, щоб одягнути повністю обмундирування, амуніція одного військового – це плюс-мінус 200-300 тисяч гривень, якщо йому не допомогла держава. Ми знали, що є у нас друзі, які, наприклад, в гарячих точках, і держава насамперед допомагає цим гарячим точкам. І ми знали, що у іншому регіоні також може бути неспокійно. І щоб, так скажемо, допомогти нашій державі цьому військовому, ми йому заздалегідь відправляли бронежилети, каски, машини, і це для них дрони, машини, це для них як розхідний матеріал. Тому що, наприклад, після якогось обстрілу градами чи ракетами три машини можуть просто зникнути, це 15 тисяч доларів, а купити їх це вже треба збирати місяць-два гроші. Тобто все, що там, воно уходить швидко, а приходить довго. Тому ми допомагаємо. Перше наше – це військові. У вас є сайт? Я так розумію, він створений, аби показувати вашу роботу, звітувати. Так. Чи важлива зараз звітність? Тому що люди чимало зараз жертвують на армію і взагалі багато кому, умовно, довіряють свої кошти. На що направлений ваш сайт? Він такий досить елегантний, симпатичний. Дякую. Це теж робота його створити. Так, це була робота. Сайт потрібен, перш за все, щоб люди розуміли, що ми реальна організація. І звітність, без неї неможливо діяти, тому що коли люди, у них є гроші, вони думають, як з ними краще поступити, щоб ці гроші пішли до військових, саме на ці потреби. Ми повинні показати вже нашу допомогу, яка була надана військовим або біженцям. І саме звітність допомагає нам, по-перше, показати іншим людям, що ми щось робимо, і це мотивує інших людей теж щось робити. Можна без нашої допомоги, можна не в наш фонд кидати гроші, просто подзвонити своєму знайомому, спитати, чи є у тебе хтось із військових напередку, кому б я міг допомогти. Є різні люди, є бідні люди, багаті люди, і наприклад, у багатої людини є гроші, але вона не завжди буде допомагати. Вона думає, як їх зберегти, привезти криптовалюту і потім після війни там купити собі на березі Середземного моря будиночок і забути за Україну. Є інші люди, які все віддають. Є бідні люди, які у нього одна машина, немає квартири, він цю машину віддає військовим, хоча через два дні є ризик того, що вона буде підірвана, і ця людина віддає все. Тобто перемоги не буде, поки ми не будемо готові віддати все, щоб потім жити вже круто і добре, як було. Як було, вже не буде. Тому ми хочемо працювати надалі. І на нашому сайті зараз інформація про переселенців, військових. Після нашої перемоги війна
закінчиться, але наслідки її залишаться. Тому ми плануємо потім допомагати протезуванням людям, котрі втратили кінцівки, військові, діти, і щоб це було на найкращому рівні за кордоном. Тому що я знаю, що у нас в Україні є можливості, але фінансування також недостатньо і не такі круті ці, так скажемо, протези, як за кордоном. Тому ми будемо шукати найкращі протези для наших військових, які перемогли, і ми покажемо їм, що вони не забуті, і щоб у них було таке ж повноцінне життя, і навіть краще, ніж у звичайного українця. Будемо сподіватися, що таких так буде дуже-дуже мало. Сподіваємося. Скажіть, як люди можуть до вас звернутися за допомогою? От, ну, про військових, я так розумію, що у вас вже там налагоджена співпраця і контакт, а там, наприклад, переселенці або містяни можуть до вас звертатися і за чим? Без питань. Вони можуть нам подзвонити за телефоном на сайті або написати в Instagram, Facebook. Ми відповідаємо. Коли на запиті багато, ми пишемо об'яву, що наразі ми закриваємо прийом заявок. І потім через 2-3 дні, ми все це знову ставимо на поток і допомагаємо. Тому пишіть, потім будемо допомагати, чим можемо. Кожному допоможемо. Якщо не можемо допомогти гуманітарному грузу, ми можемо сказати, де це можна взяти. Дякуємо вам, Романе, і за цю бесіду, і за те, що ви робите. Дякую вам, наші дорогі глядачі. Нагадаю вам, що варто донатити і жертвувати лише перевіреним фондам, таким як «Збережемо українців», наприклад. Бережіть себе і давайте наближати нашу спільну перемогу.